Новий простір для сучасного мистецтва. Арт-центр «Масло» у Хмельницькому приймає своїх перших гостей. Розвиток сучасного мистецтва в Україні – це справа важка. Зокрема, в Хмельницькому нарешті відбулося відкриття середовища, де ми можемо не лише зустрітися з сучасним мистецтвом, а стати свідками того, як воно може творитися. Відкрили новий мистецький простір, проєктом яким «Ти бачиш цей колір» львівського скульптора Тараса Поповича та київської художниці-абстракціоністки Альони Кузнєцової. У нас є такий дуже з ним цікавий тандем, вийшов в цьому проєкті. Я дуже давно працюю з кольором, вже останні 10 років після академічної освіти. І підходжу до нього дуже так глибоко і відповідально. Арт-центр «Масло» – це не лише галерея. Тут є ще й тераса-бібліотека з книгами про мистецтво, а в майбутньому буде ще й творча майстерня. Це некомерційна справа. Ми обираємо художників лише ті, які відповідають наші стратегії. Власне, авторів, які мають надзвичайно багато ідей, вони йдуть за тенденціями. Я галерея та Пінчук арт-центр в Києві, або ж менш знана, проте не менш вражаюча Ілько галерея в Ужгороді. Без сумніву, сучасне мистецтво потребує особливого простору для експонування. Тож хмельницькій галереї розповідають, виставкова програма тут розписана вже на найближчих 3 місяці. Нині готують новий проект київських художників та архітекторів. А ще в арт-центрі обіцяють не лише показувати роботи молодих українських митців, а й проводити лекції про мистецтво, літературу, музику і кіно, та обов'язково запрошувати цікавих гостей. Робимо ми це для того, щоб знову-таки утворювати середовище і не лише показувати сучасне мистецтво, а робити певний бекграунд для того, щоб це мистецтво сприймалося та було зрозумілим. Познайомитись із сучасним мистецтвом зможете за адресою Старокостянтинівське шосе 20/3 у Хмельницькому. Вхід на виставкові програми безкоштовний. Працюватиме арт-центр «Масло» щодня.